Святошинська школа Чорновола. Тут спускаємося, щоб нам в Святошинському районі не розбити голову. Так, о! Підходимо нормально до озера. О, озеро. Це хорошо. Так, зараз пройдемо тут трохи. Зараз пройдемося тут. О, як красиво. Чистенько. Вообще. Люди відпочивають. О, тут трохи в тіньок хоч можна сховатися. Посидіти тут, щоб жарко не було. В тіньку. В Святошинському районі. Чого, тут бутон на сонці. Зараз поки водичка вже тепла, чистенька, треба отут сходять, отут скупатися. Отут сходять по цих сходах. Якраз прямо можете собі плавати. Бачимо, щось теж плаває. А це у нас заклад, який працює, при цьому можна випити там щось, покурити, купити собі щось. І він таке озеро у нас красиве біля нього. Купатися. Головне, що техніка безпеки також працює. Є буйки, за яким не треба запливати. За буйки. Це так зроблено, щоб не запливали за буйки. Кстати, якщо хто хоче, може відпочити на озері, є такі топчани. Можна виходити, якраз вільне місце. Бачите, можна відпочивати. Надо убирать, девчонки, на берегу. Так, раз, два, три. О! Нашел. Святошинский район, ветер северный. Этапом из Твери зла немерено. Да, Ляля? Третьяков, наш депутат и брат.